частково зменшена кількість потреб в термобілизні, але якщо я не помиляюсь, все рівно десь близько 100 комплектів все-таки потрібно. Потрібно електрообігрівачі для батальйону територіальної оборони, треба було 95 штук, вже десь 45, знову ж таки, то в Рома зголосилось і сказала, що закупить, то близько 50 обігрівачів ще потрібно. Ще раз повторюю, що потрібні, крім буржуїв, бензопили, сокири, ножовки, потрібні автономки від такого типу, як біля фур, для того, щоб, можливо, ті хлопці, які пересуваються в колонах, щоб вони мали можливість так обігріватися. Якщо є бажаючі, я бачу, що кожен день люди звертаються і допомагають, просимо звертайтесь, ми з радістю все приймемо і дуже оперативно будемо доставляти до наших хлопців, тому що ще тиждень-дві неділі, і ми розуміємо, що вже будуть, ну, на жаль, холода, і треба, щоб вони були одіті і мали чим обігріватись.